По ситуації в Одесі. Теплопостачання. Всі 11 районних котелень перезапущені, працюють та подають тепло в будинки одеситів. Зі 146 малих котелень працюють 12. Всі інші залишаються поки що без електропостачання. Всі міські лікарні та пологові будинки забезпечені електроенергією, водою та теплом. Наразі водопостачання відновлені у всіх районах міста. У мікрорайоні, де його немає, підвозять воду. Адресу можна подивитись на телеграм-каналі «Одеса офіційно», як і будь-яку іншу поточну інформацію. Оперативний штаб та комунальні служби працюють цілодобово та своєчасно реагують на всі виклики. Відкриті міські пункти незламності, які забезпечені всім необхідним для задоволення першочергових потреб. Дякую всім, хто працює над тим, щоб у наших домівках були тепло, вода та світло. Тримаємось та працюємо далі.